шість змін тут працює по три чоловіка. Кожна зміна працює сутки з 9 ранку до слідчої 9 ранку. Але працює тільки до 10 вечора одна зміна. Ночі ми не зупиняємо. Вот. Ну, допомагають нам зараз поліція. Ну, вони типу, зупиняти не мають права, але якийсь психологічний фактор є. Громадський порядок забезпечує. Забезпечує, так. Да. Ну, бачите, от зупиняються. Багато, ну, багато питають, що таке, за що платимо. Платимо згідно закону України про природо-заповідний фонд. Стаття 47, що там пише, що за відвідування наших територій може взиматись плата. Ну, може взиматись, може не взиматись. Ну, от вже скільки парк працює, скільки парк є, то кожен рік на 3 місяці наш екологічний пост виставляється. Ну, і немалі кошти ми заробляємо. Тараш, якісь ексцеси, може, бувають? Всяке буває, все буває, ви знаєте. І аварії, ну, це рідко, звісно, а ексцеси, ну, я не буду платити. Ну, всяк буває. Якщо не буду, ми не маємо права заставити, звісно. Хоч то всі кажуть, що то, типу, ми законно, незаконно. Ми на державній роботі, все, знаєте, підписано, от є ж наказ, підписаний управлінням екології, адміністрація Шацька підписана, Шацька районна рада. Це все одно на законному основанні, ну, на законних підставах. Все це як в будь-якій роботі. Стараємося легко обходити. Хлопці всі солідні. Буває, знаєте, так, що допустити. Щоб більше саме з людьми. Якщо мало людей, то ми вирішуємо питання спокійно. Як вже тут бачите, хто наплив, то тут нема коли вже зимі, то поїхали. Ну, рідко так і буває. Ви розумієте, більш-менш у нас люди так. Понімають, для чого і що. І бачите, такий куточок у нас є. Тож приїжджають, особливо київляні, кажуть, що ви мало берете навіть. Каже, зберегли так, саме, що у нас, каже, в ліс не зайдеш. Ну, у нас, он, подивіться, навіть отут, саме, в будь-який куточок зайде чисто, акуратно, щоб більш-менш. Ну, стараємося. Але щоб прибрати, треба людей наймати. Я кажу, найнято 14 чоловік. Кожен день вивозять по пляжах, по прибережних зонах. Збирається по лісі, збирається мусор і вивозиться. Все, коротко, що я можу. Дякую. Там більше. На початку було легше. А зараз більше людей, більше машин, нагрузка, навантаження на озера більше. Відповідно, і клопоту більше. Та й люди. Збуджені нашої держави такий час. Часто буває, що негативно? Ні, от я скажу, що ні. От, кажу правду. Останні роки 3-4 спокій якось такого. До нас ставляться більш лояльно, навіть доброзичливо. До нас краще. Правду кажу? Я чекав, що буде гірше. Це навіть без слів. Нема. От, щоб не злазити, казав, не було проблеми. Якось більше. В 90-ті було гірше.